Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати вас на нашому уроці і на нашому курсі «Іспанська мова за 35 днів». Так, я вас запрошую до нашого телеграм-каналу, де ми вивчаємо англійську, німецьку, іспанську мову, і ще й психологія там у нас є. Тому я вас тут запрошую приєднатися, тому що там цей курс також викладається, і там є додаткові ще завдання для нього. Тому ви можете приєднатися до цього телеграм-каналу і там отримувати, ну, якби виконуючи вправу, отримати фідбек від мене і просто бути в нашій тусовці, скажімо так. І сьогодні ми продовжимо з вами вивчати іспанську мову за тим діалогом, який ми опрацьовували, ну, ми прослуховували його на минулому уроці. Сьогодні, перед тим, як ми до нього перейдемо, я хочу вам дати декілька слів. Давайте подивимось на ці слова, які вам, можливо, зустрілися під час прослуховування того уроку. І повторимо за мною, щоб ви, якщо потрібно, виписуйте їх прямо для себе. Прямо виписуйте, повторюйте, говоріть. Виписуйте, говоріть, виписуйте. Якщо потрібно, прописуйте кожне слово, як ми, знаєте, в школі раніше робили, прописували. Ну, так воно також працює, пам'ять так, також запам'ятовує краще. І давайте разом прочитаємо з вами. Aquí. Aquí. Це тут. Давайте скажемо. Aquí. Угу. Encantado. Або encantada. Encantado. Або encantada, вони кажуть, коли дуже приємно, мені приємно. Угу. Хто знає німецьку, бачите, слово angenehm, типу приємно. Далі. Farmacéutico, це хто у нас фармацевт, так? Давайте ще раз. Aquí, encantado, farmacéutico. Farmacia, farmacia. Угу. Аптека. Далі. Hermanos. Hermanos. Це брати та сестри. Угу. Hermanos. Повторюємо. Aquí. Encantada. Farmacéutico. Farmacia. Hermanos. Marchando. Marchando. Marchando – це йдучи, якби, або швидко йти. Людина, яка швидко йде. Come to the fort. Типу, зараз же приходить, одразу ж приходить. Швидко йде. Marchando. Майор. Майор. Старший. Майор. Mejor. Кращий. Давайте ще раз. Aquí. Encantado. Farmacéutico. Farmacia. Hermanos. Marchando, mayor, mejor, кращий, старший. Чудово, переходимо на наступну частину цього тексту, ну, цих слів. Mira, mira, це дивись, mira, mirar, дивитися. Угу. Mira, mirar. Тепер спробуйте уявити собі ситуацію, де ви кажете комусь, дивись. Mira, mira. Угу. Mucho gusto. Mucho gusto. Це дуже приємно, або, ну, дуже радий. Mucho gusto. Mucho gusto. Novio. Novia. Novio. Novia. Як ви думаєте, хто це? Novio. Novia. Знаєш, жених таке є слово, ну, і як це, коротше, жених і невеста, напишіть, будь ласка, українською, як це сказати, добре? Новіо, новія, це жених, і це невеста. Далі, nuevo, або nueva, це новий, або нова. Nuevo, новий, nueva, нова. Otro, це інший. Otro, інший. Otra, otra, інша. Часто кажуть otra vez. Otra vez. Бачите, vez – це жіночий рід, тому в наступного разу. Otra vez. Otra vez. Угу. Так. Далі повторюємо. Mira, mirar,
mucho gusto. Novia, novio. Nuevo, nueva. Otro, otra. Угу. Презентар – це презентувати, представляти. Кеай – кеай – це, ну, що є в присутності. Що є? Угу. Кеай. Ке меморія – яка пам'ять? Ке меморія. Угу. Меморія – пам'ять. Шола-шола – це зовсім сама. Сола-сола. Соло, сол або сола – це самостійний, сам. Угу. Далі. Тамбін. Тамбін – це також. Тамбін. Угу. Давайте ще раз. Ке меморія – яка пам'ять. Сола-сола – зовсім сама, самотня, ну, самостійна. Соло або сола – це сама або сам. También, також. Te presento a... Я тебе представлю або представляю комусь. Tener – це мати щось. Угу. Tener. І ves, ves, якби в, б, щось середнє таке. Ves, otra vez. Угу. Іншим разом. Ось так. А тепер я просто зачитую ці слова, ви згадуєте, що вони означають. Добре? Aquí, encantado, farmacéutico, farmacia, hermanos, marchando, mayor, mejor, mira, mirar, mucho gusto, novio, novia, nuevo, nueva, otro, otra, presentar, que hay, que memoria, sola, sola, solo. También te presento tener ves. Чудово. Ми ці слова зустрінемо з вами зараз в тексті. А тепер подивимось на те, якого виду буває кава. Так, як вона називається? Наприклад, кафе соло. Ну, типу, кава сама, без нічого соло. Так, це еспресо. Кафе соло. Далі, кафе кортадо. Кафе кортадо. Це еспресо з молоком. Кафе кортадо. Еспресо з молоком. Кафе добле. Подвійне еспресо. Кафе добле. Кафе кон лечче. Кава з молоком. Ну, це як лате, так? Кафе кон леч, або навіть американо з молоком, воно більш як американо з молоком, так, кафе кон лечче. І карахільо, карахільо, це еспресо з коньяком, з коньячком. Так, далі, фамілієнштанд, це німецькою, це сімейний стан. Ми можемо сказати касадо або касада, це заміжня або одружений. Угу. Сольтеро, сольтера – це неодружений, неодружена. Угу. Сепарадо, сепарада – це розлучений, розлучена. О, вибачте, ну, не розлучений, а сепарадо. Ну, розійшлися, розійшлися. Пара розійшлася. Угу. Сепарадо. А діворсіадо – уже це розлучений або розлучена. Діворсіадо. Угу. І в'юдо – це овдовівший, бо овдовівша. Давайте разом повторимо. Касадо, сольтеро, сепарадо, диверсіадо, в'юдо. І напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, яку каву ви любите пити. І напишіть зараз, будь ласка, опишіть свій сімейний стан одним словом, який ви тут, ну, можете не одним словом, а прям лінійку, там, спочатку ось так, потім отак, потім ось так, на даному етапі ось так. І прямо писати іспанськими словами свій сімейний стан. Добре? Чудово. Напишіть, будь ласка.
Так, чудово. І ми переходимо на наш діалог. Давайте його ще раз послухаємо. Угу. Обов'язково, щоб вам він згадався, і ми будемо з ним працювати. Зараз. Так, слухаємо. Un café solo en Casa Paco. Hola, Paco. Hola, ¿qué hay? Mira, te presento a Carmen, una nueva alumna. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tomas? ¿Un café solo? Mejor un cortado. Vale, un café solo y un cortado, Paco. Marchando. ¿Es la primera vez que estás en Sevilla? No. Pero es la primera vez que estoy aquí sola. Bueno, sola no. Vivo en casa de mis tíos. En la calle Bami, número 27. ¡Qué memoria! Mis tíos tienen dos hijos. Mi prima Alba y mi primo Chema. Chema está casado. Alba está soltera, pero tiene novio. Ay, ¿tienes hermanos? Yo no. ¿Y tú? Uf, sí. Tengo dos hermanos. Mis padres tienen una farmacia en Triana. Mi hermano mayor también es farmacéutico. Mi hermana es secretaria. Vive con su hija. Está separada. ¿Y tú? Pues yo soy profesor de español en La Giralda. ¡Tú eres mi profesor! ¡Encantada! Mucho gusto, Carmen. Так, чудово. І давайте з вами подивимось, про що ж тут йшла мова. Hola, Paco. Привіт, Paco. Hola, ¿qué hay? ¿Qué hay? Пам'ятаєте, там була фраза, типу, was gibt's? Що є? Що є? Що нового? ¿Qué hay? Або, ну, як справи? ¿Qué hay? Що є? Угу. Далі, тобто, що нового? Далі, Mira, te presento a Carmen. Дивись, я тобі презентую Carmen. Ну, наша нова студентка. Да? Ну, не наша, а просто взагалі нова студентка. Привіт. Hola, ¿qué tal? Привіт. Як справи? Що ти п'єш? Ну, що ти візьмеш? Що ти візьмеш зараз собі, так? Que tomas? Un café solo? Еспресо. Mejor un cortado. Краще що? Напишіть, будь ласка, що таке un cortado. Угу. Краще що вона бере собі? І він каже, бали, типу, окей. Так, як мені сказав, все, окей, відходить, бали. Добре. Un café solo і un cortado, Paco. Угу. Це він робить за замовлення. І Пако каже «Марчандо», ну, типу, біжу, вже біжу, швиденько йду. Угу. Виконувати заказ «Марчандо». «Es la primera vez que estás en Sevilla». Це твій перший раз десь, що ти знаходишся, що ти є в Севілії, ну, ти... Так, ти є в Севілії, тобто ти знаходишся в Севілії, відвідуєш Севілію, можна сказати. Так. Но, pero es la primera vez que estoy aquí sola. Ні, але це перший раз, коли я тут сама. Bueno, sola, но. Ну, типу, не те, щоб сама, не те, щоб прям повністю сама. Vivo en casa de mis tíos. Живу в домі моїх... Кого? Напишіть, будь ласка, хто такий tíos. Угу. In la calle Bami numero... І напишіть, як ми скажемо цей номер. Угу. Напишіть, будь ласка. 27, так. І вона каже, «Que memoria?» О, яка пам'ять у тебе. «Mis tíos tienen dos hijos». Мої дядя і тьотя мають двох дітей. Mi prima Alba, моя кузина Alba, і mi primo Kima. Так вони назвали його, чи якось по-іншому, зараз послухаємо. Тобто, моя кузина Альба і мій кузен Кема чи Чема. Так, і Чема está casado. Ось цей, ну, я не знаю, як українською будемо перекладати Чема, так само, напевно, будемо Чема. Está casado. Що це значить? Напишіть, будь ласка. Está casado, це його сімейний стан. Alba está soltera, pero tiene novio. Alba не одружена, але у неї є
Boyfriend. Uh-huh. Ah, y tienes hermanos? І чи маєш ти tienes hermanos? Братів та сестер? Yo no, y tú? Я ні, а ти? Uf, sí, tengo dos hermanos. Так, маю двох братів. Mis padres tienen una farmacia en Tijuana. Мої батьки tienen, мають. От дивіться, це, на цьому році ми будемо звертати увагу, як сказати мати щось, так? Ми кажемо yo tengo, tengo, tú tienes. Tienes y mis padres tienen. Мої батьки мають. Una farmacia en Triana. Мають аптеку в Тріані. Mi hermano mayor también es farmacéutico. Мій старший брат також є фармацевтом. Mi hermana es secretaria. Моя сестра секретарка. Vive con su hija. Está separada. Живе з її донькою, і вона, ну, якби, як розійшлася, так, з чоловіком, separada, типу, відділилася, розійшлася. І ту, а ти, і каже він, pues, yo soy profesor de español en la Giralda. Giralda. Ну, я вчитель іспанської мови в школі ось цей Giralda. Tú eres mi profesor. Тож ти мій вчитель. Encantada. Приємно, дуже приємно познайомитися. І він каже, mucho gusto, Carmen. Також дуже приємно, Carmen. Ось такі справи. Будь ласка, напишіть зараз в коментарях, які слова сьогодні для вас із цього діалогу були, ну, такі незнайомі, більш-менш незнайомі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І зараз ми з вами, я вмикаю це аудіо, ми його будемо слухати повільне аудіо, і ваша задача – проговорити за спікерами ось це те, що тут написано. Тож, будь ласка, проговорюємо. Lektion 4. Freunde finden. Un café solo? En casa Paco. Повторюємо. Hola, Paco. Hola, ¿qué hay? Mira, te presento a Carmen, una nueva alumna. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tomas? ¿Un café solo? Mejor un cortado. Vale, un café solo y un cortado, Paco. Marchando. ¿Es la primera vez que estás en Sevilla? No, pero es la primera vez que estoy aquí sola. Bueno, sola, sola no. Vivo en casa de mis tíos. En la calle Bami, número 27. ¡Qué memoria! Mis tíos tienen dos hijos. Mi prima Alba y mi primo Chema. Chema está casado. Alba está soltera, pero tiene novio. Ah, ¿y tienes hermanos? Yo no. ¿Y tú? Uf, sí. Tengo dos hermanos. Mis padres tienen una farmacia en Triana. Mi hermano mayor también es farmacéutico. Mi hermana es secretaria. Vive con su hija. Está separada. ¿Y tú? Pues yo soy profesor de español en la Giralda. ¡Tú eres mi profesor! ¡Encantada! Mucho gusto, Carmen. Так, чудово, молодці, послухали. Так, і бачите, все-таки Чема, так, як я і сказала тоді в кінці, але все ж таки це іспанське, напевно, ім'я, тому що інколи вони дають імена з різних країн, і такий, ну як його читати? Окей, Чема, іспанською читаємо. Тому дякую вам, до зустрічі. Я думаю, на сьогодні достатньо. Обіймаю вас, гарного дня. Прослуховуйте цей діалог ще багато-багато разів. Це буде дуже корисно. До зустрічі.